Зачинено. Сьогодні цей заклад не працює, адже нещодавно тут сталося масове отруєння відвідувачів. Троє жінок і семеро чоловіків звернулися до медиків зі скаргами на високу температуру, нудоту, діарею. Хоча лікарі кажуть, що потерпілих може бути більше. Наразі госпіталізованим вже поставили попередній діагноз. На сьогоднішній день стан їхній середньої важкості, підозрюється сальмонельоз. Сьогодні бактеріологічна лабораторія результати посівів нам повідомить, власне, говоримо про сальмонельоз. Бактерію сальмонелу виявили вже у трьох осіб, яких госпіталізували найпершими. Усі потерпілі кажуть, що їли піцу, після чого їм стало зле. Пацієнти досі не здужують, мають підвищену температуру тіла та гострі болі в животі. Піцерія зараз зачинена. Власник мережі закладів харчування Віталій Бровін поки що випадок з отруєнням не коментує. Це отруємося, відповідь буде, мені не дзвоніть, займається мене. Все буде добре. А коли заклад відновить роботу? Теж не знаю. Як тільки все буде добре. Чекайте, коментарі будуть офіційні на наших мережах і у вас теж. Проте на дверях піцерії розмістили оголошення, що заклад не працюватиме 14 та 15 липня з технічних причин.